Найщиріші вітання усім телеглядачам та тим, хто дивиться нас у Ютубі. Традиційно у цій порі ми розпочинаємо спецвипуск Broden News. У студії Сергій Нікішин. Працівники Бродівського народного дому спільно із Михайлом Добрянським виконали пісню «Змовкнули тихо гармати». Увага на екран. Заступник Бродівського міського голови пані Ірина Олеха провела робочу зустріч із освітянами. Ірина Маркіянівна привітала директора Бродівського закладу дошкільної освіти номер 9 Наталію Сарахман. Незважаючи на складну, безпекову та воєнну ситуацію, планують початок нового навчального року у дошкільних установах. Наталія Любомирівна добре знає специфіку роботи. Вона повідомила, що на даний час у садочку зареєстровано 275 дітей і працює 80 працівників. Деякі діти зараз знаходяться за кордоном, проте більшість планує повертатись.
Основне завдання зараз – це подбати про безпеку дітей, коли розпочнеться освітній процес. Також є господарські питання, які потребують вирішення. Спільно напрацювала також дорожню карту вирішення першочергових проблем. Літо – це сезон різноманітних прощ до святих місць. Однією із перших відбулася днями на Святогору. Більше інформації у наступному відеосюжеті. І за шофера Романа, за їхні сім'ї, родини. Дякуємо Богу, що ми їдемо. І бачите, Господь, що? А, за хай Господь охороняє всіх військових. Ще в автобусі прочани розпочали свій молитовний шлях на Божу гору і продовжили його вже на святому місці. Це традиційна проща, тому люди щороку прибувають сюди з усіх куточків України. Слава Ісусу Христу! Скажіть, ви часто буваєте на таких прощах і наскільки, і що ви тут знаходите? Молитву. І розкажіть про це місце, що тут сталося, чому сюди люди приїжджають. Тут колись давно явилася Матір Божа двом дівчатам. І вона від того часу тут. Моляться за здоров'я та добробут, адже щиро вірять у Божу ласку та милосердя. Задля болючого терпі. Задля болючого терпі. Цього року звучали ще й прохання про мир у нашій державі. Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас, навіки віків. Благопрацюйся, Бог. На прощі згадували також святих отців Першого Вселенського собору, які доклали максимум зусиль, щоб віряни побачили Бога серцем. Спілкування з Богом відбувається і під час молитви, і під час причастя. Щоб з ним жити, щоб війти в його царство, мащте, Бог нас сотворив на свій образ і подобу. Ми маємо право і ми маємо свою частку у Божому царстві. На днях ми святкували Вознесіння, і там є, каже, сів праворуч Отця для чого? Щоб приготувати нам місце. І пізніше, якщо ви, можливо, зауважили, хто був на службі Божій після Вознесіння, на другий день каже Ісус, Отче, я йду, щоб приготувати їм місце. Дорогі мої, ми тому приходимо до Бога. Бо нам належиться частка в нього, тобто в його царстві. Ми через причастя входимо в таємницю Божої Трійці, в її життя. Ми тобі зараз ми собі того до кінця зрозуміти не можемо. Чому? Бо нам заважає наше гріхне тіло. Але будьмо свідомі того, але ми можемо вірою того сягнути, яке велике щастя нам Бог дає, що ми можемо бути учасниками Його царства. І воно вже починається тут і тепер, особливо, коли людина Його приймає в святій тайні в Христі. Лише тоді ми по-справжньому починаємо бачити і глибоко розуміти Бога. Ми розуміємо це, щоб до того царства війти, нам треба боротися, як каже Ісус Христос, не проти тіла і крови. Але і проти того також, а особливо проти злих духів, які нам стараються перешкодити це зробити різними шляхами. В першу чергу вони стараються що? Людину засліпити, щоб вона не бачила, куди вона йде. Це є основна ціль. І дуже багато дияволу то вдалося зробити. Тому каже Ісус Христос, я світло світу. Що це означає? Що якщо ми бачимо Христа, ми тоді знаємо, куди йти. І тому диявол старається заслонити нам, щоб ми не бачили його, щоб ми стали сліпими. Диявол то старається зробити. І тому така велика боротьба, як я сказав,
не проти тіла і крови, а проти нього, який старається нас засліпити. Як, дорогі мої, він має мільйони способів. Важливо, що привчати до молитви потрібно змалку. Саме у дитячому віці людина вперше відкриває своє серце до Бога. Якщо дивитися плитко, то ми не побачимо Бога. Якщо подивитися глибше, і ще одна, дорогі мої, певна річ, нам важко буде Бога впізнати своїм розумом. Тому ми маємо віру. І тому, чому ми йдемо до Бога? Чому ми так часто причащаємося, коли людина спілкується з Богом, як я маю маму, як я з нею спілкуюся, як я її чую, правда, я її знаю, як я не буду з нею спілкуватися, брате, ти йди до церкви, а що мені, я і так все знаю віру? Якщо ти не будеш спілкуватися, для тебе Бог стає чужим. Ти його знати не будеш. Не будеш знати. І тоді просто будеш сліпий. І тоді, навіть як хтось тобі щось скаже про Бога, ти скажеш, що неправда. Правда, ти Ісус Христос сказав, каже, вони закривають очі, щоб не бачити. І вуха, щоб не чути. Чому? Їм то не вигідно. Якщо є Бог, то я мушу виконувати його заповіді. А я хочу жити, як хочу. Тому, бачите, але та сліпота, наскільки вона може, власне, людину десь закрити, і людина тоді нічого не бачить. Навіть дощ цього дня не став на заваді прощі та молитві. Адже по-справжньому вірить той, хто вірить серцем, словами та вчинками. Роман Дільчанінов, Андрій Грач, телеканал «Броди онлайн». Листи та малюнки із патріотичними побажаннями від наймолодших жителів Радивилівської територіальної громади уже в руках тих, хто захищає Україну. Нехай все, що написане від щирих дитячих сердець, здійсниться. А українські діти найбільше просять, аби припинилось жахіття війни. Вони мріють про світле майбутнє та перемогу рідній Україні і просять Божого захисту військовослужбовцям, які незламно тримають оборону на лінії фронту. Повітряне командування «Захід» повітряних сил Збройних сил України збило ракету над Золочівщиною, яка була запущена із Чорного моря. На даний момент усім постраждалим надано відповідне амбулаторне лікування. Сьогодні ПВК «Захід» збило одну з ракет, які росіяни запускали з Чорного моря. І ця ракета була збита над Золочевом, впала вона на цегельню. Внаслідок інциденту постраждало шестеро людей. Один з них – однолітній хлопчик. На даний момент надане лікування, і всі пацієнти відпущені додому на амбулаторне спостереження. Величезне дякую ПВК «Захід» за чудову роботу. Цегельня постраждала, наскільки вона постраждала, скажуть в подальшому експерти. Дякую ПВК за те, що тримають небо закритим над Львівщиною. У Бродівській міській територіальній громаді разом із юними мешканцями продовжували роботи по відновленню стадіону у селі Смільне, проводили розмітку футбольного поля, працювали усі дружно, допомагали навіть і дівчата. Після завершення роботи, розділившись на дві команди, зіграли товариський матч. Перемогла дружба. Триває ремонт дороги у напрямку селища міського типу Підкамінь. Як відбуваються роботи? Дивіться далі. Нещодавно розпочали ремонт дороги у нашому районі. Відтак працівники товариства «Шляховик Т» прокладають нове асфальтове покриття у напрямку між Бродівською та Підкам'янською територіальними громадами. Робота тут кипить з самого ранку. Частково через проведення ремонтних робіт рух ділянкою цієї дороги обмежений, адже тут відбувається якісний ямковий ремонт. Нагадаємо, що минулого року ця ж організація провела капітальний ремонт дороги від Берлана до Станіславчика. Роботи проводять дуже оперативно. Задля безпеки водіїв тут працює також регулювальник. Планують завершити роботи у найближчому часі, зважаючи на погодні умови.
Сергій Нікишин, Сергій Горбань, телеканал «Броди онлайн». Благодійний чемпіонат Золочівського району із футболу відбувся. У четвертому турі змагалася група А, а саме ФК «Січ Ясенів» Забулоцівської територіальної громади та ФК «Броди» Бродівської міської територіальної громади. Перемогла команда «Січ Ясенів» із рахунком 9-2. Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Львівській області 15 червня 2022 року провели інформаційно-роз'яснювальну роботу із працівниками Золочівського районного відділу Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України у місті Золочів. На цьому наш спецвипуск новин завершено. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!